Громадська організація «Жінки і батьківщини» спільно з американським благодійним фондом «Джем» продовжує благодійну місію на Прилуччині. Підтримують вразливі категорії населення. 14 серпня гуманітарний вантаж доставили до села Заїзд Сухополов'янської громади. Допомогу у вигляді продуктових наборів надали ветеранам АТО ООС, інвалідам, малозабезпеченим, багатодітним родинам, людям віком старше 70 років. Такий важкий час, який зараз є, я думаю, що кожному пенсіонеру, який одинокий, проживає і отримує мізерну пенсію, і ще й стараються допомогти щось ЗСУ. Для них це важлива така допомога, вагома. Вони задоволені, дякують за те, що є така організація, яка допомагає їм, підтримує їх у ці такі важкі хвилини. Гуманітарні набори отримали близько 400 людей. Турботу та підтримку від волонтерів жителі Сухополов'янської громади приймають зі щирою вдячністю. Для них ця допомога є конче необхідною. Спасибо людям, що за нас безпокуються. Старенькі ходити вже не можемо, розумієте? Дякуємо в першу чергу Збройним силам, що ми маємо змогу прийти, отримати фонду допомогу. Дякуємо їх фонду, дякуємо усім причетним до цього. Дякуємо, що не забувають, що така увага і повага до таких. В селі Заїзд благодійники завітали і до відділення стаціонарного догляду територіального центру соціального обслуговування. Там під опікою перебувають 25 людей похилого віку та осіб з інвалідністю. Сьогодні вони потребують підтримки, тож продуктові набори волонтери передали з особливою турботою. Дякую благодійному фонду «Джему». Дякую я, що ви нас не забуваєте. Дуже велика подяка Міжнародному благодійному фонду «Джем», також нашому земляку, народному депутату Валерію Олександровичу Дубілю. Дуже велика подяка, що не забувають незахищені версти населення, людей похилого віку, особи з інвалідністю. Дуже велика подяка. Сьогодні благодійний фонд «Джем» активно приділяє увагу громадам Чернігівщини. Завдяки співпраці з громадською організацією «Жінки батьківщини» допомогу отримали вже більше 5 тисяч жителів Прилуччини. Започаткував дану ініціативу на Чернігівщині народний депутат України, наш земляк Валерій Дубіль. Сьогодні «Жінки батьківщини» спільно із Міжнародним благодійним фондом «Джем» завітали вже в третю громаду Прилуцького району. Започаткував дану співпрацю народний депутат України, наш земляк Дубіль Валерій Олександрович. Разом до перемоги!